Дивись, українська медіасфера ніколи такою монолітністю з тих чи інших причин, завжди причини були різні, але ніколи вона монолітністю не вирізнялася. Але зараз є, ну, є українські медіа, які намагаються, з одного боку, не можна зрозуміти, чи то вони поширюють інформацію про російську, ну, фактично такі меседжі російської пропаганди, і працюють на українському ринку. З іншого боку, можливо, вони намагаються знайти альтернативну точку зору. Де тут баланс? Як ти це пояснюєш собі? Ну, ми повинні розуміти, що медіа – це все-таки ентертеймент, це розвага. Як би ми не відносилися до медіа, якщо медіа не створює відповідну картинку і елемент, навіть коли ми говоримо про якісь погані новини чи прекрасні новини, людина повинна в цей момент щось переживати. І тому медіа, в принципі, працюють над тим, щоб створювати відповідну картинку. Зрозуміло, що коли журналісти, які працюють на якомусь конкретному каналі, в них є якесь відчуття патріотизму або відчуття несправедливості того, що відбувається в країні, чи відбувається з нашою країною, чи відбувається особисто з ними, вони якимось чином намагаються реалізувати це відчуття несправедливості в чомусь. Це може відбуватися і в творчому якомусь процесі. Те, що журналістика є доволі незбалансованою в нинішній ситуації, це правда, ми повинні, ну, бути, ми повинні розуміти, що країна перебуває в стані війни. Жодна країна в світі, яка перебуває в стані війни, не може мати збалансовану політику в медіа, тому що якщо є країна-агресор, особливо, ну, коли ми говоримо про Росію, в інформаційній сфері Росія є країною-агресором, вона агресивна не тільки на території інформаційного поля України, вона так само агресивно працює в інформаційному полі Європи, Сполучених Штатів. І в цій ситуації Україна повинна оборонятися. Знаєш, це як аналогія з військовими. Ми говоримо, от наші військові повинні відхилятися від куль, але при цьому не вбивати бойовиків, бо вони теж люди. І цілитись їм, якщо цілитись, то тільки так, щоб їх трошки десь зачепили, можливо, руку чи палець, щоб там їх, не дай Бог, не вбило. Ми не можемо говорити про такі речі. Це коли ми, тому що їм, нашим військовим, загрожена безпека, вони повинні, ну, якимось чином тих людей, які стріляють в них, стріляти, напевно, також їм у відповідь. Така сама ситуація в інформаційній сфері. Тобто це війна, і ми повинні розуміти, що в цій ситуації держава повинна мати консолідовану позицію, суспільство повинно мати консолідовану позицію. І журналістське середовище, те, про що ми говорили, що ми бачимо, що є якийсь елемент консолідації. Це дуже важливо, щоб і журналістське середовище теж було консолідоване щодо захисту України від зазіхань інформаційних з боку Росії.